Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Викрали моє ім'я. Не штани ж, можна і без них жити. І тепер мене звуть той, у кого ім'я викрадено. Я вмію сіяти і мурувати стіни. І коли я посію, то всі дізнаються, що сіяв той, у кого ім'я викрадено. А на білих стінах я завжди пишу: стіну вибудував той, у кого ім'я викрадено. Привітальні телеграми і листи йдуть вже на моє нове ім'я. На ім'я того, у кого ім'я викрадено. Вже всі примирилися. Бо і сам давно з моїм новим ім'ям. Дружина теж звикла. Тільки от не знаю, як бути дітям. Як їх кликатимуть по батькові. Василь Іванович Голобородько, представник Київської школи поезії. А це передача «Поезія Київміста» на радіо Київ. Я нещодавно десь в інтернеті дивився ролик, де журналіст ходив по вулицях і запитував громадян, чи можуть вони пригадати когось з українських поетів, або більше процитувати їхні вірші. Звісно, згадували Тараса Шевченка, Олесю Українку, подекуди Франка. Звісно, читали класику. Ну, шкільна програма вкарбувалася в пам'яті всіх наших співгромадян, і це непогано. Але моя думка така: варто шукати сучасників, шукати нових поетів. Вони варті того, тому що коли їх не стане, їм не потрібна буде ваша увага. Робіть це зараз. Знайте сучасних українських творчих особистостей. Музикантів, художників, письменників, поетів. Це необхідно не тільки їм, але й всій Україні, тобто вам. А у мене в гостях харків'янин за походженням, філолог за освітою, викладач ораторського мистецтва, режисер дитячого театру, актор та письменник за покликанням, волонтер, який любить театр усім своїм серцем і душею, Максим Одарюк. Добрий вечір. Вітаю. Ну, ти театрал, в першу чергу, як я розумію. З того, що я знайшов ту інформацію, я бачу, що ти театрал, який ще й пише. Так, театр зараз займає велику частину мого життя. І грати я почав давно. Ще в дитинстві, я в школі дуже любив приймати участь в усіх цих... Це був шкільний театр, так? Ну, нельзя, можна сказати, що це був шкільний саме театр, але ми багато ставили. Найцікавіше було, що у нас був такий ляльковий театр. Ми зробили його, коли були вже в старших класах, самі зробили англійськомовний ляльковий театр. Ми накупили цих... Ляльок. Ляльок, так. Да. Я забув, як вони бікапо називають, або щось таке. Uh-huh. І ми ставили для дітей різні, ну, звичайні казки, там, «Колобок». Наприклад. Ну, ти ж пишеш п'єси. Англійською мовою. Ти ж пишеш п'єси? Зараз так. Я бачив, у тебе на «Укрдрама» є... Так, у мене є... Твої наробки. Сім п'єс, і зараз є восьма, її там нема поки що. Uh-huh. Хоча вона вже завершена, все, але я поки що... Не знаю, хочу я її комусь віддати, ну, якщо хтось зацікавиться, чи я хочу її сам поставити. Бо вона для мене найбільш, мабуть, важлива серед цих восьми. Отака прям. Тому що остання? Тому що про любов. Вічна тема. А от любов до театру – це, звісно, чудово. А що зараз в Харкові з театрами? Я ж розумію, що нема життя театрального в Харкові. Є. Воно, звичайно, не таке, як було до війни, звичайно. Але я знаю, що театр, колишній театр Пушкіна, який зараз не має ім'я
бо це забрали, нове ще не дали. І яке буде, ще невідомо, хто в честь, на честь кого буде. А театр не може сам собі обрати ім'я? Я не знаю, як там відбувається. Мені здається, що це громада має робити. Або так. Щось таке, там пов'язано з громадою, якесь буде ім'я. Ну. Так я... от, можливо, Денис Захаржевський буде. Я веду до того, що от, ну, ти вони грають. Ну. Вони грають. Грають, причому грають не тільки на своїй основній сцені в центрі, де у них сам будівля театру, але й на маленьких сценах по всьому Харкову грають. А от театр, п'єси. Де ти служив в Харкові? На жаль, всі роз'їхалися. От ну, я хотів запитати, де всі, де вся трупа, де актори, де... Режисер в Угорщині. Ні, в Румунії. Да. Або Угорщина. Ну, десь там. І актори по всьому, по всій Україні роз'їхалися. Хтось... Ну, ви зв'язуєтесь, майже... ви маєте контакт. Так, ми продовжуємо... Якісь плани майбутні. Ми продовжуємося продовжуємо спілкуватися, але ми не знаємо, що буде далі. Хто де коли опиниться. Дуже сумно, що ми не встигли. У нас мала бути прем'єра через майже там, місяць після 24 лютого. І це була б дуже цікава штука, бо ми взяли роман «Антиутопію» Замятіна. І там же багато людей, а ми її зробили на дві людини, чоловік і жінка. І це було чисто про любов, зраду. І от. Це було б дуже цікаво, але, на жаль, на даний момент ні. І режисер цієї вистави, вона зараз теж, вона в Польщі. Вона в Польщі працює і працює за фахом режисером. Я не думаю, що вона буде повертатися, бо в Європі можливостей для творчих людей більше. Ну так, це правда. Але на мою думку, вся моя булька така, що навіть ті люди, які поїхали і не збираються повертатись найближчим часом, найближчий час у цих людей 3, 5, навіть 10 років, вони не збираються повертатись. Я не знаю жодної людини, яка відмовляється від пам'яті в Україні, допомоги Україні, українцям або так чи інше, українська діаспора у світі. Я не знаю, це добре чи погано, вона збільшує через війну. Можливо, треба було б їх повернути всіх сюди, а можливо і ні, життя покаже, ми не знаємо. Єдине, що я точно скажу, ми знаємо, це ми в передачі про поезію. Тому я пропоную почитати вірш, перший вірш в нашій передачі Максима. Що це буде? Знаєш, я ніколи не думаю заздалегідь, що саме я буду читати. Тому от зараз перебираю, от що мені зараз... Мені нагадується сцена твій виступ за капелку, коли ти вийшов, і теж якби... Хай це буде про любов. Круто, круто. Я буду читати, бо я не можу вивчити свої вірші, це прям якась антимагія. Отже, назви він немає. Обіймати її словами віршів, цілувати її фонемами слів, йти до неї крізь терни книжкових світів, їй оди писати мовою солов'їв. Луками бігти з неї босоніж, світу навколо не бачити двіж, пити з озер нектари богів, з вершини кохання слать ворогів. Якби романтиком був, так би вмів. А він не такий, ще й поготів, в душі його жиють сонми чортів, які нашиптують такий наратив. Мовляв, печворк любові давно зітлів, розсипався, розшарувався, згорів. І цього не змінять сотні любовних стріл, і не вплине народження десятка синів. Попри те, що поет тут наговорив, вони продовжують жити, бо коли він її стрів, він обіцяв бути разом, рука об руку йти, навіть коли перестануть моря омивати світів береги. Ну, вічні теми, вони на то і вічні. Їх будуть завжди оспівувати і говорити про них. І от ти говорив, що ви не встигли поставити в театрі п'єсу. Так. А які тобі подобались твоїх зіграних п'єс найбільші ролі? Мабуть, це «Бойня Мрожика». Угу. І я грав головну роль Скрипаля. І це було дуже цікаво, бо... Ну, по-перше, жіночі ролі, там, де одна жінка, виконували три. Угу. Що мати, що дівчина, яка грає на віолончелі.
І, бо це були три різні характери однієї людини в кожній. І головне, дуже цікаво, коли це бачив мій товариш, він сказав потім, каже, Макс, це було дуже страшно. Бо коли я зайшов, у нас там початок був, ми вже були на сцені, люди сідали, а ми вже були на сцені, я був трохи захований за дівчатами, а потім почалася вистава. І він каже, у тебе очі зовсім були не твої. Ти, ну, Скрипаль, він там псих у Мрожика, там всі, мабуть, такі. І каже, ну, прям реальний псих. А в кінці, коли був танець, у нас була жива віолончелістка, на скрипці грала все вживу, і вони робили рейв з цих двох інструментів, видавали, і танцювали дівчата. А в мене весь час була цей кофр для скрипки, і я його відкриваю, і витягаю звідти камінь точильний, і от такий ніж. І я на це дивлюсь, і я починаю, стаю на стілець, ну, на куб, і починаю грати ножем ось так от. По камню. Да, отак. І я там ще слова проговорюю, і він каже, от тут було максимально жахливо, ну, з точки зору внутрішнього, бо здавалося, що ти зараз цим ножем почнеш всіх різати. У тебе, ну, очі були зовсім... Ну, зовсім ненормальні. І каже, ти сидиш, а він на першому ряду сидів. Він каже, я дивлюся, думаю, куди мені бігти, коли ти почнеш цим ножем створити якісь страхіття. Ну, але потім це закінчилося, все добре. П'єса закінчилась. П'єса закінчилась, так. І в мене очі стали нормальними. Магія зникла. Магія зникла, так. Ти кажеш, що ти перепробував багато професій. Так. Я так розумію, знайшов себе в театрі. Це одна з іпостасій твоїх. Так. Так? Чим займався? Ну, по-перше, у мене книжка моя, книжка трудова, вона з 14 років у мене. Так. Ще в Радянському Союзі. Можна було офіційно працювати з 14 років, але там деякий там, скільки там годин. Менше години, ніж дорослі. Не більше 8 або так, щось. Так. І я працював в кооперативі, зараз навіть назву згадаю, Несі, кооператив Несі. Ми складали, збирали вогнегасники, на них накручували ці раструбити і спеціальні зажими, щоб потім вішати на стіну. Це перше. Потім я деякий час, недовго, правда, але деякий час працював в кіоскі «Союздрук». Так. Да, продавав. Так. Потім я був, ну, звичайно, вантажником. Ми розвантажували горілку і бренді «Сленчев Брях» на одної людини, яка... Це був вже 92 або 93 рік. Потім я був перекладачем у великій компанії «Трастовій» в Харкові «Сінтестраст». І там же я був брокер-аналітик, але це таке було. Тоді біржа це була більш гра, аніж серйозні штуки. Не професійна штука була. Так, і ми займалися взагалі іншими речами. Ми просто брали людей, щоб сформувати ціну. Ми брали людей, які там за невеличкі. Вони приходили, казали, у нас є така штука, там компенсаційний сертифікат. Хочемо продати. Ми кажемо, а ми хотіли б вас взяти за таку-то суму. Люди, добре, погоджуємося. Ми укладаємо ніби договір, і наша компанія встановлює таку ціну, що всім приходиться теж працювати з такою ціною. Ну, це такі були... Це 90-ті. Це 90-ті, так. Потім я був кур'єром. Я розносив папірці, там, акти. І рахунки, це була пожежна сигналізація фірма. Потім там же я був майстром по встановленню сигналізації в двох районах. Потім з двоюрідним братом ми організували спочатку фірму, яка привозила з Росії офіційно біологічно активні добавки на основі пивних дріжджів.
Потім ну, з росіянами працювати неможливо, всі знають, прекрасно. От. І, звичайно, ну, ти пересвідчився про це. Да, це, звичайно, закінчилося скандалом. Вони жадібні, вони наглі, вони... Ну, це. І ми плюнули, зробили завод в Харкові невеличкий, який виробляв півнідріжі в таблетках, потім ми розширювались. Потім ми цей завод продали. Ну, так вийшло. Там довга історія, це там можна цілу передачу розповідати. Після цього я працював, у нас був сімейний бізнес, кафе, потім паб з цього кафе, потім ми побудували ресторан, потім було в парку Горького бістро. Тобто ти ресторатором також був? Також був, перекладачем, так. Ресторатором і ще багато професій, які дали тобі можливість, як я розумію собі, потім писати. Так. Так, я думаю, що це да. Це дуже важлива штука, коли в тебе є багато різних речей, якими ти займався, які тебе можуть надихнути на щось. А, крім того, я ще дуже багато читаю. Ну, дуже багато. Перекладач, яким ти працював, не може мало читати. Я або дуже не багато, читати взагалі. Дуже багато читаю. Тому пропоную почитати вірш. Так. Ну, хай буде така друга вічна тема. Звісно. Остання подорож, вона зрозуміла зразу про що. В останню подорож, поважна під звуки троїстих музик, під спів машин, під гул світанку, він плив в каное із осик. Каное встелено буденністю вогкою, заходом сонця, співом і дібров, дитячим сміхом, що став млою, жіночим співом, що вколисує любов. Він плив з минулого в майбутнє, під крики Одіна ворон, за цим спокійним людським рухом згори не наглядав ніхто. Даючи змогу бути чесним в останнє існування мить, даючи час побути смертним, поки безсмертя не понянить. Каное тихо просувалось. Між берегами людських безмежностей пустих, мов свіжий подих в марнослав'ї, мовчав навіки вже німий. Він плив крізь джунглі, що свободу, ненависть, гордість і любов колись чавили сном бетонним, асфальтом курним і дощем, що бив густим кислотним супом. Він зоопарком плив, тим самим, де був він левом, тигром був, та це минуле більш не з нами. Прийдешнього антонім вже минув. Тепер це мертвий стан. З дурними скриньками кліток, де вирла мутні глипають так страшно повз цього бавора, єдиного живого. Хто рух ще зберігає в дикім танці серед снуючих мертв'яків, в надії щастя віднайти і вирватись в безмежність, в космос, і втратити лиш тіло, а душу неодмінно зберігти. Треба сказати, що Максим Одарюк пише не тільки вірші, а й прозу, не тільки сценарії для постановок театральних, але й прозу. І декілька тижнів тому, да, ми зустрілись в Купідоні, приблизно декілька тижнів тому. І... Тижні 4 або 5 тому. Да, навіть так, десь 2. Ні, десь так, десь так. І Максим презентував мені книгу свою. І я в той час якраз читав «Мідянку», адже ви пам'ятаєте, він випустив чотиритомник, варто шукати його в магазинах. І я якраз був в цих чотирьох томах. І буквально позавчора, я не хочу сказати, що я прочитав всі чотири, але позавчора я думаю, треба поміняти риму на прозу. А що ж почитати? І такий, о, у мене книжечка нова, варто взяти. І я ж набрав тебе вчора. Книга називається «У кожного своя війна». Це фактично збірка оповідань, коротеньких оповідань про сучасність. І я звідси узнав, що ти волонтер. Чи був волонтером? Ні, я не був волонтером. Так от прямо. Ні, я допомагаю. Допомагаєш? Так, да, да. Але це ну, це я ж не кажу, що ти прямо, так, так, так. Оці всі історії, вони ж на реальних подіях. Ну, окрім там є фантазійні історії, але вам варто, я не буду переповідати їх повністю, тому що варто купити книжку і почитати. Всі історії, які реальні, вони на реальних подіях? Так, вони просто зібрані з різних
історій в одну, наприклад, от ті ж волонтери. Так. Воно зібрано з різних історій. Хтось постраждав, хтось стикнувся з такою людиною, хтось, ну, воно з це різні історії різних людей. Тобто це не от так... не прямо вона одна. От цих людей. Вона зібрана з різних. Бо це все ж таки, от це художня література. І, суто білетристика така. Так, да. Але зазвичай ти щось береш, дуже часто береш з реального життя. Бо реальне життя таке показує інколи, що... Ну ти імена який... міняв? Звичайно. Тут всі імена змінені? Звичайно. Здесь нема ні одного реального співпадіння. Ну, це тільки співпадіння може бути, якщо на когось буде схоже. Те ж саме, якщо взяти от, українська пастораль. Ти ж пам'ятаєш, коли забрали танк так. трактором, і це так. не одна історія. Це не поодинока історія, штука. Да, і це історія, як там люди потім, от ті, хто в кінці там йде, да. хто куди потрапив. Це теж ну, реальні історії реальних людей. От, хтось так, хтось загинув, хтось ні. І, ну, вони там... ну, а ти знав особисто когось зі своїх героїв цих історій? З волонтерів знав. Знав, там є люди, яких я знав. Вони вже читали цю книгу? Ні. Вони зараз за кордоном, бо через поранення дуже серйозні, їх ну, там, вивезли за кордон на лікування. І, ти про цих двох? Так. Да. Ну, там реально от, з перших там цей, вони потрапили під обстріл, там одні з дуже сильний, прям, прямо в центрі. Я не можу, я просто не можу, я трішечки заспойлерю, що називається. А, значить, є серед усіх оповідань оповідання під назвою «Волонтер». Ти... Волонтери. Волонтери, вибачай. Там описана така людська жадібність, мізерність, ницість. Ти багато зустрічав подібних бізнесменів взагалі в своєму житті? Так. На жаль, так. Дуже часто ти ніколи не знаєш, як себе поведе людина в якихось обставинах там, незвичних. І дуже часто ти розочаровуєшся в таких людях. Не всі, звичайно, не всі. Є звісно, прекрасні не всі, але люди. Так. Це як в кожній нації, як в кожному ну, професії. Звичайно, є гарні люди, є погані люди. Є, ну, так не буває, кому що, війна, всі кому гарні, що всі гарні або всі погані. Так не буває. Ну, не буває. Я знаю, що там багато людей не люблять когось там. Да? Але я через... зустрічав людей з цих же категорій, які прекрасні люди. Ми... там, спілкувалися, залишилися друзями, да, да. І там, ну просто зараз не спілкуємося, бо людина поїхала до себе там, в країну. Ну, все, поїхала, вона так. поїхала, і, але в мене нема жодних питань через те, наприклад, що там було, да, дуже часто там протистояння йде, наприклад, мусульманин або там, християнин. Так. От у мене був знайомий, він з Афганістану, але він не в Афганістан поїхав тепер. В іншу країну. І його взагалі це не... Йому було все одно. Ні-ні-ні, ці питання у нас... Да. У нас в 22-й, здається, рік, чи 23-й рік покійний Маджахет показував своє відео, де він сидить в окопі з іудеєм, і вони вдвох говорять, а поряд сидять християни-грузини, і всі ці так, воюють скажу, проти це, загарбників. Да. Тому... це таке, що ну там я зустрічав дуже багато, але інші, може, не зустрічали, бо ну, у них краще були люди поруч. Ну, це по-різному. Ну, у нас все стабільно. В нашій передачі всі читають вірші, тому що автори. Ти автор, ти і читай. Ну, хай буде щось таке більш. Яке? Більш незвичне щось знайти. О, будь ласка, от таке. Всі люди, ну, більшість людей п'ють каву зранку для того, щоб звісно. Прокинутися. І я написав таку, такий вірш, називається «Кавове». І зараз зачитаю. «В полонялих кав'ярнях, мов вицвілі фото, ми зернами кави заповнюємо пустоти. Тістечками замазуємо душевні рани, намагаючись досягнути спокою і нірвани. Психоаналітик-бариста, наливаючи каву, питає спокійно у вас, як справи?
а тебе це бісить. Ти просто хочеш тихо зерен з водою вкинути в себе на втіху. Навколо такі самі невеселі картинки, вдягнені в бляклі невиразні шерстинки. Блукають, штовхають, шукають те саме, заповнення себе кавовими намистами. Кавовий флер над містом несеться. У еспресовий рай народ вознесеться, латешний Адам, капучинно Аркадіо, де кофеїновий бог виліковує апатію. Ось кави всі випито. Всі тістечка з'їдені. І люди, врешті-решт, життю знову віддані. Нарешті наркомани йдуть роботу робити. В кавовий ранок допінгом оповитий. Мені здається, що ця тема у тебе виникла, через те, що ти все ж таки пов'язаний з кавою, а по-друге, ти пов'язаний з кавою через театр. Мені здається, що театр і кава – це щось постійне. Мені здається, там всі п'ють каву. Ні. Я помиляюсь? Ну, значить, я був в тих театрах, де всі п'ють каву просто. Це моя булька була. Ну, дивись, в театрі є такі ритуали і забубони для деякого, а для театралів все серйозні речі. Саме найпростіше – це сценарій, якщо падає, ми не підіймаємо його. Ну, ми сідаємо на нього і потім підіймаємо. Так. В твоїй літературній творчості, адже ти, в першу чергу, я розумію, все ж таки прозаїк. Так, більше прозаїк. Ти ж нещодавно почав писати вірші, десь півроку тому, рік. Я скажу, після 29 або 30 червня. Бо 23-го року. 23-го року, так. Так от, у тебе є якісь в твоїй літературній творчості традиції, що які б для когось були б забубонами, без яких ти не можеш писати? Не знаю, ти використовуєш олівець чи ручку однієї фірми суто, або папір, такого вже нема однієї фірми, але, да? Мабуть, ще ні. Тут із того, що я для себе використовую, ну там, можливо, це комусь буде цікаво, я... Взагалі почав писати, коли задумався, вже будучи там в театрі, граючи, як у людей виникають ідеї для їх п'єс або оповідань, або Звідки це береться? От як вони це придумують? Це? І я почав над цим доходити, думати, і знайшов для себе таку цікаву штуку. Я згадав Сальвадора Далі, який розповідав, як він знаходив свої ці незвичні малюнки для того, щоб це намалювати якісь образи. Так. Він сідав, коли після обіду, він сідав на стілець, брав в руку або виделку, або ложку і тримав. І починав трохи засинати. І оцей момент, коли був перехід між сном і не сном, воно у нього падало, бо людина. Так. І от в цей момент, коли він або зразу намальовував щось, або записував, що він бачить. І з цього вже творив свої картини. Я згадав це. Це теж традиція певна, це ритуал собі. Так. І я тепер це використовую перед сном, просто перед сном. Я кладу собі диктофон і можливість записати, щоб була. Бо буває так, записую в диктофон, а буває хочеться прям записати слова, або там якусь строчку, або ще ще. І я, лягаю, і от в момент, коли я починаю щось надиктовувати. Звичайно, в 19 з 20, ти коли на ранок слухаєш, думаєш, що це було? Що це я надиктував? Що це таке? І ти його видаляєш. Але одне обов'язково є щось цікаве. Період. Той, хто блукає в напівсвідомості? Так. Або вивчає напівсвідомість? Так, намагаюсь. Описує? Намагаюсь, так. Враховуючи, що ти почав писати нещодавно, мається на увазі вірші, і в принципі прозу. А коли ти почав писати прозу? Ну, на початку війни. На початку війни. Теж недавно. На початку війни. Так. Війна, на жаль, породила вибух творчий в багатьох людях. Ну, або на щастя. Ну, не можна сказати війна на щастя, да? Ну, так. Ну, не можна. Не можна. Але творчість – це щастя. Творчість – це щастя. У тебе за цей період ти вже спостерігав хвилі піднесення і повної депресії творчої? Звичайно. Всі творчі люди, хто б не був. От як ти вирішуєш це? Я зрозумів, що треба просто відключитися. Яким чином? Кожен відключається по-різному. Я маю на увазі, ти сідаєш, да, у тебе треба щось. От з'являється, я написав вже 2 дні. Ну,
Так. Треба щось написати. Я те закінчив, все. Ти сідаєш, у тебе нічого не виходить. Ти починаєш нервувати. А треба не нервувати. Треба просто, не пишеться. Ну і добре, піди подивись фільм. Почитай книгу. Погуляй. Набутися? Треба набутися? Просто дай можливість. Можливо, треба відпочинок організму, бо мізки, вони ж дуже енергозатратна частина тіла. І постійно продукувати – це дуже енергозатратно. Тому треба дати їм можливість відпочити. Якщо не пишеться, якщо пишеться, сідай, пиши, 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 поки воно йде. Не йде – не переживай. Не переймайся. А дивись, у тебе в книжці, от, що пишеться, да? Питання таке загальне, що пишеться, але поясню. У тебе в книжці є як абсолютно реальні події. От ти читаєш і ти розумієш, так, це було тут, там, на планеті Земля, в Україні. Да, і так. Туди. А є ти читаєш так в Україні, а потім розумієш, так, це фантазія, або фантастика, або фантасмагорія. Ну, тобто це щось нереальне. І таких декілька оповідань, насправді, да? Є, в збірці. Да. А що тобі ближче? От ти коли сідаєш писати, може вибираєш тему, що тобі ближче писати? Описувати реальність чи додавати оцю родзинку фантазії? Родзинка фантазії – це більш приємно, більш прикольно, я не знаю. Ну от правда. Знову ж таки, от у тебе, от зараз я подивлюся, у тебе на UA-драма, да, драма-хаб, там опис твоїх сценаріїв, і тут містика, філософська драма. Так. Драма, зрозуміло, це стандарти, фарс, трилер, таємниця, фантастика для дорослих. Я бачу, що ти, ну, це білетристика, але ти любиш таємниці, нерозгадане. Мене дуже цікавить взагалі, хто ми, що ми, де ми. Є хтось над нами? Нема. Оці всі питання, от вони мені дуже цікаві. Тобто ти не віриш Ісусу і тому, що він говорив? Ні, не так. Я не християнин. Я пантеїст. Так. Пантеїст. Тебе своя віра. Це навіть більше не віра, а філософія. Окей. Бо атеїзм, пантеїзм, деїзм – це не віра. Хоча, ні, не так. Це віра в те, що чого не існує. Це віра. От так. Я зараз скажу. Я придумав колись, що слово «віра» взагалі – це основне слово людства. Бо навіть якщо людина ні в що не вірить, вона вірить, що вона не вірить ні в що. Ну, я про це. Тому слово «віра», воно універсальне взагалі, бо кожна людина, вона є. Але що таке пантеїзм? Я вірю, що наш Всесвіт – це є організм якийсь, він може бути органічний, як ми там, або неорганіка, або щось таке, що ми навіть не слова не знаємо. Не розуміємо, не осягаємо, що це таке. А ми лише частки його. Можна його називати Богом, можна не називати Богом. Ну, це абсолютно, йому абсолютно все одно. І, до речі, він нас не бачить, бо ми настільки маленькі. Ми мізерні. Ну, малявочок ми не помічаємо. У мене вірш навіть про це є. Тоді у мене про це є вірш. Тоді, саме час, він так і називається, зараз я знайду його. Ну, це знову ж таки вічна тема. Погодься, що людство увесь свій час шукає відповідь на питання, хто ми, що ми, звідки, чому ми. Звичайно, зараз я знайду, де ж воно тут є. Де? І разом з тим існує анекдот. Пам'ятаєш, коли людина померла і запитала, чому вона, який сенс життя був? Так, так, пам'ятаю. Йому сказали, пам'ятаєш? Передати сіль просто. Так, так. Ніхто не знає, що нас там чекає. А називається проповідь пантеїста, так і називається. Зараз я подивлюсь туди. Да. Наш Всесвіт є велике стерво, що нас не бачить і не помічає, живе собі, мабуть, щасливо десь у своїм красивім світі. А що ж робити нам, простим людським істотам, у вічнім пошуку всього, ну, сенсів там і Божого чогось? Ми всі йдемо по світу, як сліпи, кричим Аллаху, що Христос воскресі, і ом хануці радісно шлемо. А далі що, питаю вас? Бо дивлячись на той гармидер, що наробили на своїй землі потомки злих приматів, тобто людство, я знаю точно, Бога в нас нема. Чого я мислю так? Ну от дивіться. Коли зем'ям його вбивають по землі, невірних, щоби мати гурій, і сад наповнений благами, Бог мовчить.
Коли з його ім'ям в полум'ї жарким, на кострищах Європи люди мерли, після судилищ і тортур кошмарних, насправді, будучи невинні, Бог мовчав. Коли великих війн займалися заграви, несучи біль, страждання, люту смерть, коли мільйони просто так вмирали, ідучи на небо через димохід, він знов мовчав. Тож треба визнати вам, люди, що не існує взагалі богів, ані в подобі сивого старого, ані в подобі добреньких слонів. Скоріш за все, Бог – то є Всесвіт. Великий, неосяжний, дивний пан. Тепер я розповім, у що я пропоную вірити, бо відповідь для себе я вже склав. Я ж бо об'єдную поняття, назвавши це «все Божий світ». А я лише мала частинка цього – мікроб мікроба віруса його. Я, слухаючи тебе, я почав шукати в книзі, у тебе, я не пам'ятаю, де описано, що війну виграють воїн, шут і словами героя. Тепер би згадати. Знаєш, я не пам'ятаю. Ну, менше з тим. Пробач, але не пам'ятаю. Менше, я от хотів зараз знайти і теж не знайшов. От шут, словами героя твого оповідання, він говорить, чи вона говорить про те, що шути – це актори, це журналісти, медійники, письменники, творчі люди. Як ти оцінюєш роль шутів українських у цій війні? Я в даному випадку кажу, що ти з абсолютно позитивним значенням і зарядом. Я зрозумів. Насправді таке потрясіння, як війна, воно дуже сильно розшаровує суспільство. І ми всі побачили деяких митців, які втекли в Росію навіть там. Ми знаємо таких. Тут не те, що втікли, а вони перейшли на бік ворога. Вони перейшли на бік. Втікли тут зараз таке. Хто втікає, хто дих, хто туди, хто їде. Від нашого праведного гніву втікли. Так, а це да, це факт. Я це мав на увазі. Є люди, які мовчать, взагалі нічого не кажуть. І я розумію, що це перестраховщики. Вони не знають, що буде далі, де вони опиняться. І тому вони не хочуть ні з ким сваритися. Це як в старому анекдоті про Мойше, чому ти не крутиш дзусь Богові? Бо якщо його там нема, якщо є, навіщо мені з ним сваритися? Тобто це той момент. Звичайно, частина наших, як ти сказав, шутів, вони виконують важливу роль, даючи людям потрібно на щось відволікатися теж. Не можна тільки займатися війною, або тільки про це думати, бо це приведе до дуже поганих нервових станів. І тому те, що працюють театри, те, що десь відбуваються концерти, читають вірші, от Жадан читає вірші або співає. У мене є знайомий поет з Рівна, він приїздить і теж робить, причому він себе не поетом називає, у нього класна назва, він, йому хтось придумав, віршотелер. Цікаво. Віршотелер. Знаєш, це трішечки нагадує віршомазів, але віршомаз – це ближче до графомана. Віршотелер – цікаво. Віршотелер, так. Да. І свої ці виступи він називає віршоу. Віршоу. Це дуже красиво. Да. У нього там дуже багато є цікавих моментів. Хто ця людина? Андрій Пірмаков. І у нього дуже багато цікавих цих моментів, коли він грає словами і різними сенсами цих слів. Це таке, дуже його поважаю і люблю. Ну, так і є. Насправді дуже важливо відпочивати, і навіть нашим воїнам треба відпочивати. Я читаю багато і слухаю, і спілкуюся з людьми, і чую багато розмов на тему того, що мало створюють цікавого продукту наші митці. Треба більше. Разом з тим, зрозуміло, і митців, це люди тонкої психічної натури, їм всім без виключення складно творити, коли існують такі подразчики, як війна, це майже неможливо.
Ну, але от ти не поділився, як ти принаймні відпочиваєш від стресів, да, і як набуваєшся, як я кажу. Ну, прийшов час до вірша. Добре. Думаю, до чого тепер нам перейти? Після філософського, мабуть, треба щось більш легке. Ну, можливо, так. Можливо, так. Поки ти шукаєш, у мене таке думка назріла, що знайшов? Ну, мабуть, що. Так, мабуть, що так. Давай, давай, мабуть, потім, це, тоді потім, якщо не забуду, він, запитаю. Давай запитай спочатку, бо забудеш. Ні, це недовго буде, давай. Це такий, він трохи жартівливий вірш. Його дуже люблять в наших спільнотах, там, Урсус Поетрі або Лука Клаб. Називається «3П» – присвячення поетам і поеткам. «Сліпі, мов кошенята, хтиві, немов повія вавілонська, і, мов провидці, дуже мудря. Як виконроби матюкливі і романтичні, як Петрарка, цнотою до монахині подібні. Дактилоносні, ямбодивні і амфібрахіоподібні хореєм мнуть свої верлібри, які написані красиво, сором'язливо і розв'язно. Несуть вони у дивні далі, чи небеса обітовані людей, читаючих завзято, кидаючи цих бідолашних у нурт утіхи і печалі. Буває, твори легковажні кидають з-під глибоких сенсів. А претензійні і поважні під мікроскопом нам являють всього лише бульйон первісний, в якому геть нема нічого, окрім розріджених фонемок. Проте бульйон такий – то їжа фемін вульгарно-зарозумних. Але поетам геніальним плювати, що ви там знайдете. Бульйон якийсь, чи сльози, соплі, чи откровення надзвичайні, бо геніальному поету потрібне тільки лише єдине. Щоб келих був вина налитий, і муза поруч танцювала. Тоді поет сидить щасливий і пише «Знову, знову, знову світ напуває своїм сенсом». Поетки ж зовсім інша справа. Їм треба, щоб всі розуміли, про що вони там написали в своїх віршах, своїх поемах, у вистражданих тереконах душі жіночої бентежний. І музу їм не завжди треба, аби музик був під рукою. Але і від вина поетки не відмовляється зазвичай – вкидаючи в сердешну топку портвейн з Моетом і Шандоном. Отже, виходить, що поети не мають гендерної різниці. Усім одне й те саме треба – вино і тепло того, хто поруч, натхнення і думок потоки, і щоб читач любив хоч трохи. Чудово. Отже, я запитаю. Ти казав, що ти почав працювати дуже рано. Так. Ну і народився ти в 76-му році. В 76-му, так. А у тебе були такі випадки, коли ти був, ну, змушений відмовитись від своїх принципів, там, ідеалів, ідей, через якісь обставини, може тиск суспільства чи якоїсь там, начальства, наприклад? Ні. Мені дуже щастило спочатку з начальством моїм. Це були... Як то зараз кажуть, демократичні люди, лідери демократичні. І тому я спокійно міг ставати їм в опозицію, якщо в мене була, ну, чітко міг пояснити, чому саме так я вважаю. Вони могли прийняти моє, те, що я там пропоную, так. Могли не прийняти. Ну, тобто у тебе був простий в цьому сенсі шлях, да? Так, от в цьому сенсі, так. У мене єдиний момент, коли дуже цікава була опозиція, я ж в Харкові, коли вчився, у мене була, здається, це була в Радянському Союзі в Харкові єдина повністю українська школа. Ага. Шоста школа на Римарській, і там у нас українським було все. Всі предмети української мови і підручники були. Ну, це українська школа, це нормально. Так, так, це нормально, але, ну, це, зараз ми розуміємо, що це взагалі нормально, а тоді це було якась... ну, це екзотика була для Харкова. Ну, так. Потім у нас друга мова була англійська, бо англійська це було б 6 уроків на тиждень. Ну, зрозуміло, міжнародна мова. Це, да. Це, а да. От російська, вона була у нас друга іноземна вважалася.
в школі. І ми, у нас було один урок на тиждень. Це була правильна школа, я тобі. Так, правильна школа. Так от, але у мене була, от скажімо, я зараз не скільки про мову, скільки про відношення з вчителем. От була дуже інтелігентна людина, ця вчитель російської літератури, вона була дуже інтелігентна. Mm-hmm. Навіть я пам'ятаю, як її звуть. Це Антоніна Ілінічна. От. І я не хотів читати те, що нам дають, а там, ну там, ну реально це... І? І я їй колись довів, що ну, чому я не хочу читати, що... І вона що погодилась своєю думкою? Вона погодилась. І мені дозволено було єдиному з класу не читати, якщо я можу пояснити, чому, не чому саме я не можу це читати. Тобто я почав читати, і ось я от бачу, це я не хочу. І мене, я писав інший твір на іншу тему, я не приймав участь в обговоренні. Mm-hmm. Все, я про те, що навіть там я зумів досягнути того, що зі мною погодилися. Ну, що я скажу в цьому сенсі? Я скажу, що у нас в Купідоні, в моді Art & Wine, навіть за капелку, всі читають. Не тому, що їх змушують, а тому, що там цікаво читати свої твори. І на початку передачі я прочитав вірш Голобородька. Угу. І потім сказав, що бачив в інтернеті інтерв'ю, де просили процитувати українських поетів. І от зараз я попрошу тебе прочитати не свій вірш. Послухаємо, кого ти любиш, кого читаєш. Насправді я багато кого люблю. Просто тут є така штука. Не буває у мене такого, що я люблю все. Ну, все неможливо. Ну, не можна. Любити. Ну, є речі, які мені подобаються, є, які не подобаються. Це нормально. У того і того ж поета. Це нормально. От. Або тема, або мова, або якісь там алегорії, ще якісь мені незрозумілі або далекі від мене. Тобто, там, я люблю деякі, там, багато віршів Жадана, наприклад. Так? Люблю вірші поетів в тим же ж Урсус Поетрі, в Купідоні, так, бо там дуже є класні речі, дуже часто це цікаві. Але от виявилось, що я до останнього часу не знав, я навіть не знав його, я не знаю, як це сталося, Іздрик. Для мене це було відкриття не так нещодавно. Коли ми почали ставити отут в Києві в нашому Норасея та поетичну виставу, я стикнувся з творами, з віршами Іздрика. І це дуже цікавий поет. Це прям... Це дуже потужний поет. Він дуже... У нього дуже несподівана ритміка або несподівані теми, ідеї. І вони тебе чіпляють десь всередині. Але я буду його читати не на пам'ять. Ну, я спробую на пам'ять, але відкрию собі допомогу. Бо... Так, і ти чого ти не хочеш відкриватися? Юрко Іздрик – відомий український поет. Так, але я ж кажу, то так вийшло. Я не знаю, як так вийшло, але так вийшло. Так... Вірш Іздрика називається «Інший». Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший. На кого можна себе помножити? Для кого варто писати вірші? З ким можна разом долати відчай? Чи радість ділити, не ризикуючи? Хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш? Людина ж бо себе не надто вірить. Все свідка шукає для себе якогось. Нема людини – спіймає звіра, не зловить звіра, віднайде Бога. Не знайде Бога, візьме люстерко, та навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті і не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може, ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же іншим, мені мій Боже, постій поблизу, помовч, подихай. Максим Одарюк. Передачі «Поезія Київміста» на Радіо Київ. Дякую. Дякую. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі брати. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія
Київ міста на Київ 98 FM.